Чернівцях в помешканні, що знаходиться неподалік діагностичного центру, жорстоко вбили жінку. Уночі 2 жовтня до поліції надійшло повідомлення про те, що в одному із будинків обласного центру виявлено 50-річну жінку без ознак життя. В ході проведення першочергових заходів оперативники встановили, що того вечора потерпіла разом із малознайомим, розпивала спиртні напої. Під час відпочинку між власницею будинку та її гостем виник словесний конфлікт. Внаслідок чого зловмисник завдав по голові жертви декілька ударів неустановленим предметом. Від отриманих травм жінка померла на місці події, після чого порушник втік у невідомому напрямку. В ході проведення оперативно-розшукових заходів поліцейське управління карного розшуку спільно з поліцією особливого призначення по гарячих слідах встановили та затримали порушника. Ним виявився 49-річний житель Чернівців. Останній у минулому притягувався до кримінальної відповідальності за тяжкі тілесні ушкодження, які призвели до смерті. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті Умисне вбивство Кримінального кодексу України. Вирішується питання про оголошення зловмиснику підозри у вчиненні злочину.